Вознесіння Господнє належить до 12 найбільших церковних свят. Щорічно його святкують на 40-й день від Великодня. Приурочена подія періоду, коли Ісус Христос був зі своїми учнями протягом місяця після свого воскресіння. Воно тісно пов'язано із всім життям Ісуса Христа. І, мабуть, найперше із його Різдвом, воплоченням, так як у Ісусі Христі з'єдналася Божа і людська природа. І ми бачимо у Вознесінні, Господь возноситься не просто там духом чи душею, да? Він возноситься і тілом, преображеним, але реальним тілом. Ісус Христос возноситься до свого царства, але все одно залишається з нами і всіх віруючих веде за собою. Це свято ми всі збираємося до храму, щоб прославити Господа. Від цього часу залишається 10 днів, да, до зіслання Святого Духа. Від Воскресіння до Вознесіння є 40 днів, да, 40-й на 40-й день Господь вознісся, а через 10 днів є велике свято, яким вважають день народження церкви, зіслання Святого Духа. У цей день прийнято йти до церкви та навідувати рідних. Важливо також звернутися до Господа з молитвою, подякувати за все, попросити благополуччя та покаятися в гріхах. Ми просимо, щоб Господь трошки, як кажуть, підняв із тої скорботи наше серце, щоб Він нас трошки потішив, додав нам такого бодрого духу, щоб ми могли вистояти разом із Господом і вистояти, перемогти всяке зло внутрі нас і довкола нас. Свято завжди припадає на четвер, тому не кожен може цього дня піти до церкви. Проте головним у цей день є прийняти Господа у своє серце. Вознесіння Христове – великий праздник для всіх мирян. Треба помолитися, щоб дав Бог, щоб все було добре у нас, щоб закінчилася війна, щоб була Божа благодать у нас усіх. Звичайно, дочки приходять. Перебуваємо в основному молитві. Це саме основне – віра, тверда віра в Господа і молитва, і правильне життя. Головне – пам'ятати про те, що до храму треба йти з чистими помислами і миром у душі.